На хвилиночку. Всіх вітаю, хто сьогодні долучився. Сьогодні 5 вересня, і буде у нас друга і завершальна консультація щодо конкурсу на фінансування від бізнес-мережі сільських жінок. Робимо ми такі групові консультації в зв'язку з тим, що немає можливості надавати індивідуальні консультації, так, хоча б ми чимось можемо роз'яснити нашу програму, наші заявки. Я нагадую, що 10 вересня кінець прийому заявок, тобто до кінця 12 години ночі, 10 вересня, все, ми більше не приймаємо. І ну не варто навіть не направляти заявки, тому що ну фізично ми не будемо їх навіть розглядати. Тому намагайтеся встигнути у цей період. Так, давайте тепер, оскільки нас багато, побудуємо нашу консультацію таким чином. У кого є запитання, прошу писати їх в чат. Якщо ці запитання великі і детальні, то просто в чаті напишіть прізвище і ім'я, щоб ми могли. Щоб я могла дати вам слово, не дати вам слово, щоб ми всі могли почути ваші питання. Значить, ще організаційний момент. Ми маємо сьогодні вкластися о 1,5 години, тому що, на жаль, працюємо в ситуації обмеженого електропостачання. Тому давайте винесемо максимум з сьогоднішньої зустрічі, і я дивлюся вже у чат і розпочинаємо. Маємо перше питання від Інни Попіної, і звучить воно так: чи може подаватися на конкурс як заклад, що надає медичні послуги у сільській місцевості? Знаходимося в селищі з населенням 5,5 тисяч для закупівлі обладнання. Інно, подавайтеся, будь ласка. Єдиний момент, заявка має бути сформульована таким чином, що ви працюєте на користь саме сільських жінок, і обладнання має носити такий гендерний характер. Тобто щось може, наприклад, гінекологічний кабінет, або ну, обладнання я маю на увазі, або щось таке схоже за сенсом, тобто, щоб ми бачили, що обладнання саме принесе користь сільським жінкам, а не просто сільському населенню. Так, сподіваюсь, я відповіла на ваше запитання. Переходимо далі. Віта Сирота каже: привіт, привіт, Віта. Вікторія Бондаренко, прошу вам слово. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи Добрий мене день. чуєте? Чути трошки голосніше, кажіть. Доброго дня. Зараз я спробую наушники, можливо, так буде краще. Так, я коротко так, контекст розкажу. Так. Я зареєстрована як ФОП. Так, якісь зайві звуки. Я зареєстрована як ФОП в селі. Це Волинська область. В нас виходить місто, точніше, наше село, воно приєднане до міста. Як типу загально ОТГ, тобто відповідно податкова в нас одна. Я проживаю і зареєстрована в селі, як ФОП зареєстрована в селі, але моє виробництво на околиці міста, тому що ну, в селі в нас немає, в нас всі в аварійному стані будівлі, і там потрібен дуже сильний такий капітальний ремонт. Чи може бути така заявка, да, якщо я саме виробництво фактично виготовлення. Я займаюся виготовленням шоколаду і десертів на рослинній основі корисних, і це все знаходиться на околиці міста, але це вже якби територія самого міста Луцька. А ви в селі реалізуєте свою продукцію, чи може люди з села у вас працюють? Наразі ніхто не працює, в селі не реалізовую, тому що тут якби не та цільова аудиторія. В мене по кав'ярнях, у нас немає кав'ярень і в основному, ну, можливо, там якісь Я індивідуальні. зрозуміла. Ну, дивіться, у вас частково підпадає, тобто під цю логіку. Ви працюєте у селі, зареєстровано у селі, і ваші податки йдуть у тому числі сільський бюджет. Тому, в принципі, так, можете подаватись, але знову наголошую, що акцент краще було зробити на виробництві продукції саме для сільських жінок, там підтримку сільських жінок. Добре, в цьому напрямку тоді теж подумаю. Ще в мене таке питання Так. стосовно статті витрат. Чи може бути однією з витрат навчання? Це навчання на технолога, бо воно просто ну, дороговартісне, там, ну, як умовно дороговартісне, там 15 тисяч, воно Так, наразі. може бути, я от про навчання і всілякі такі послуги, просто щоб воно не становило основний
основну суму витрат Ну, по так. гранту. А Це так, навчання, воно якраз таки буде сприяти там економічному так. зростанню. Добре, дуже дякую. Отримала Дякуємо. свої відповіді. Гарно. Давайтеся. Оля Ришко, будь ласка, вам слово. Доброго дня. Добрий день. Рада всіх бачити і чути. Підскажіть, будь ласка, в мене є питання. Якщо я подаюся на систему автополиву, і там в переліку, ну, біля 40, це мені переписувати це у вордівську таблицю, все, чи можна в загальному сказати, що я хочу полити площу такою-то? Я зрозуміла, система поливу, там же є групи, наприклад, я не знаю, наприклад, шланги там. Ну, тобто, згрупуйте таким чином, щоб було зрозуміло обсяг цей, але щоб не випадали. Тобто, якісь групи зробіть до 10 груп, а може навіть менше, там до 6 груп обладнання, щоб можна було зрозуміти. Почула, дякую. І ще Дякую. питання. Оце ми говорили за три пропозиції від різних постачальників. Це вже треба в цій заявці скидати Ні, окремо, чи дивіться, це пізніше? це після того, як ваша заявка підтримана, і після того, що нам треба буде актуалізовувати ціни все одно. Тому що пройде час, там півтора місяці, наприклад, і вже ціни деякі постачальники змінять однозначно. Тому от на той момент, коли нам треба буде вже закуповуватися, от коли будуть. От тоді вже ми будемо робити оці історії. Але це вже з вами. От дивіться, після того, якщо ваша заявка підтримана, це я всім кажу, не тільки вам, Олю, з вами зв'яжуться і буде індивідуальна робота із кожним, там і бухгалтерка, і наші інші менеджерки будуть спілкуватися, тому за це не переживайте наразі. Після того, як заявка підтримана, вже тоді будемо всі разом робити роботу. Добре, дякую дуже. Дякую. Дякую вам, Оля. Чехута Тетяна, прошу. Добрий день. Тетяна. Підкажіть, будь ласка, таке питання. Питання до файл розрахунки. От я на сторінці 2 заповнюю всі свої витрати. І у мене на сторінці 3 виходить амортизація 12 тисяч. А коли я переношу дані на сторінку 4, там, де потреба в інвестиціях, то амортизація чомусь зразу з'являється 68 тисяч. А, будь ласка, ви вносите в ту саму, ви що, там же ж є основні і не основні засоби. Ви переносите в коректні групи? Ну так, коректні. Коректні групи. Значить, калькуляція таким чином виходить у вас, що амортизація 68. Просто я не розумію, ну, у мене основних засобів на суму там, ну, чесно кажучи, там 200 з чим-то тисяч, да? І амортизація виходить 68. І відповідно у мене виходить, що, ну, звісно ж, збиток. Ви не переживайте за це, ви подавайте вашу, якщо там є помилки в розрахунках, але заявка нормальна, ми зв'яжемося з вами. Це не є проблемою. Просто переносите ті розрахунки саме по витратах, перелік правильний, і ми тоді подивимося. Тому не переживайте. Можливо, там десь просто переноситься не в ту суму, не в ту ячеєчку. Ми просто подивимося. Зрозуміла, я вже гралася так і сяк, ну щось у мене все одно дуже велика амортизація. Я зрозуміла вас, та не переживайте, ну, якщо розрахунки всі інші вірні, то це не є проблемою. Я зрозуміла. І ще питання по поводу матриці індикаторів. От тут є минулий період, по якому орієнтуйтеся. Якщо я досі ще не ФОП, я тільки збираюся його відкривати, ну, якщо моя заявка буде під, ну, обрана. Що? Я взагалі не розумію, як заповнювати це. Ну, у вас же нуль, дивіться, буде, ну, ви ж вже не робили, буде нуль, умовно. А потім ви стали ФОПом, почали працювати, і стане там 72 тисячі гривень прибутку, умовно. Який тобто, період брати? Місяць? Рік? Рік брати? І все попередньо до року. Ну, як вам зручно буде, але б я рекомендувала рік. Тут нема такого. Якщо ви покажете дайте вилочку, півроку, салфеточка. Може, так. Ну, зрозуміло тоді. Дай тобі ножичок, і він не нужен. Так, дівчата, вимикаємо всі звуки, якщо ви зайшли до нас. Добре. Так, ні, Тетяно, ні, є ще питання у вас? Все, дякую вам, що завітали. Пишіть заявочку. Анжеліка Кошева. Доброго дня. Пані. Добрий день, пані Анжеліко. Вас дуже погано чути, вибачте, все переривається. Можете якось чи підійти до чогось, чи... Чуєте мене? Алло, чуєте мене?
Отак, добре. Я маю питання загального спочатку характеру з приводу матриці. Вже ви тільки що дали відповідь, але ще уточню. От якщо я також тільки створю виробництво, в мене пекарня. Зараз я випікаю хліб вдома, але це неофіційно. І я маю намір відкривати, вже робимо приміщення, закупили обладнання для хлібу, і на грант я б хотіла придбати окремо обладнання для окремої групи продуктів, для листикових виробів. То виходить, це як ніби додаткова група, але водночас все новостворене. І я не розумію, як мені порівнюють саме оцю вартість грантових коштів, грантових вкладень в моїй загальній ідеї. Тобто я випікаю хліб, для цього в мене обладнання є, і хочу придбати для круасанів обладнання. І я розумію, що з однієї сторони є, якщо ви дивились, там є перелік обладнання, яке вже у вас є. Тобто ви показуєте, так, так, що у вас є теж для випікання, тобто що ви показуєте, що ви не з нуля починаєте, тому що не показуєте, що ви з нуля, оскільки ви вже це робили, і у вас є обладнання. Тому те, що вже є, пишіть туди, там, де є, а потребу пишіть оце для круасанів. Так, я зрозуміла, але я маю на увазі з приводу матриці, ці індикатори, де я показую економічні показники. Я розумію, було б вказувати про підвищення доходу, але якщо офіційно його і не було, а тільки буду відкривати з листопада місяця пекарню, Да, напишіть там, де внизу є додаткові коментарі там, чи додаткові показники, не те, що вас хочете поставити. Угу. Тобто в цій матриці я вказую попередній період. Рік і попереднього року у вас немає нічого про круасан, у вас був тільки хліб. Ви ставите нуль, а наступний період, те, що ви отримаєте, я не знаю, це збільшення доходу або збільшення штук виробництва, там вже є і відкриття нового напряму роботи. Тобто зробите три-чотири показники по цій схемі. Добре, і інші вільні клітинки в будь-яких таблицях і також в цій матриці ми не витираємо. Залишаємо таблицю з такими вільними. Так, це не зроблено. І в вордовському файлі також, якщо якусь частину не заповнюємо, просто залишаємо чисто. Нам би бажано це. А що ви там не заповнюєте? Все заповнюйте, будь ласка. Ага, зрозуміла. Добре. Так. Дякую. Все, дякую. Чекаємо на вашу заявочку. Оксана Мар'янська, будь ласка. Так, доброго дня. Добрий день, пані. Ми минулого разу, я прослухала вашу попередню консультацію, і там було таке зауваження, що ви не надаєте грантові кошти на будівництво. Угу. А якщо ми займаємося будівництвом по єВідновленню, у нас громада, яка постраждала під час окупації, це Київська область. Угу. І я архітектор по спеціальності, ми спочатку відновлювали людям документи, а тепер займаємося відновленням за програмою єВідновлення. Постраждалих будинків, робимо капітальні ремонти і з нуля будинки відбудовуємо. У мене працює достатня кількість жінок сільських, селі. Це муляри, це штукатури, це, ну і, знаєте, важко люди, дівчатам на руки трохи і на спини. І я хотіла б отримати грант на екскаватор, міні-екскаватор, маленький такий тракторець. Це для того, щоб піднімати, перевозити, перевантажувати, щось доставляти, копати. Я зрозуміла. Можна, цей грант можна таким чином подаватися. Питання в тому, яке будівництво, щоб ми не фінансуємо саме. Ні. Це держава фінансує, це програма є відновлення, це державна програма. Ми тільки виконуємо роботи, надаємо послуги людям за договором. Ну, давай. Так, зрозуміло. Тут ви нас чути? Чути, вибачте, це перебувають. Ні, я сама, а вона мені не почула. Я перепрошую, дівчата, виключте звук. Я пані Галина. Хайде бабс. Дякую. Я вибачаю. Так, продовжуйте, будь ласка.
Тому я вже отримувала грант від держави на власну справу. І чи це не суперечить один грант у іншому? Чи можу я отримувати ще один грант? Ну, власна справа ж не фінансувала саме цей екскаватор, який ви хочете. А, ні. Ні, оце мається на увазі, що ми не співпрацюємо і не співфінансуємо одні і ті самі речі. Тобто, за умовами тими, що ви описали, все нормально, все підходить, ви можете писати, описувати, що ситуація така-така, і на підтримку роботи сільських жінок і хочемо закупити екскаватор. Розуміло, дуже дякую. Дякую вам. Кого зайшло? Мені діри вкидали. Таке відбувається. Так, вибачте, далі переходимо до Альони Горескову. Альона, привіт. Альона, ти є, я тебе бачила. О, все. Альона. Мікрофончик, Альона. Альона, чекаємо на тебе. Привіт, Люба. Графа податків та близькі розрахунків. Та вказати з податки зі всіх видів діяльності чи лише з напряму, на який подається заявка. Щодо податків, взагалі всіх розрахунків, якщо ви все описуєте тільки за один напрям, то податки і пишіть за один напрям. Якщо ви описуєте все своє господарство, всю свою діяльність, то пишіть про і податки відповідно до своєї всієї діяльності. Зрозуміло, тобто це залежить від вас. Люба, скажи, чи я відповіла тобі на запитання? Так, відносно, там просто виходить, що якщо я мушу підвести ту заявку, що я подаватиму, під логіку всієї моєї діяльності, і я певно, що буду вказувати всі статки. Тоді всі розрахунки на все, щоб вийшла модель. Там є графа, то що там від прибуток цієї діяльності, то там вказує від тих цієї діяльності. Загальний податок, то я вже тоді додаю в цей. Перші комірки на першому листі. Люб, дуже пропало, щось булькає трохи. Та у мене тут зі світлом трохи. Так, вказую, якщо ти підготувала все, то пиши на все. Ми розберемося, там не така, ну я ж кажу, розрахунки, ми порозберемося. Добре, дякую. Переходимо до Так, добрий день, підкажіть, будь ласка, якщо там у мене, типу, там балки, лати, а його ж там в лісництві немає сайту, то нічого страшного, що буде просто, ну, якби, без посилання на сайт. Ні, нічого страшного, ви можете додати в імейл, якому ви подасте свою заявку, та, що ви будете робити, ага. Так. А, ну ви маєте бачити. Ага, я планував. Має. Добрий день, дуже погано чути, голосніше, прошу. Так, мене цікавить таке питання, вже звучало про систему поливу. У мене подібне запитання. Ми хочемо робити досадку за власний кошт, а гроші хочемо отримати на поливну систему. Чи можна, наприклад, не замовляти в постачальну одної фірми, щоб вони змонтували і купили, а ми попередньо робили поливну систему на 2 гектари, це ремонтував сам мій чоловік. Ми тільки закупили всі матеріали, бо вони були більш якісні, більш кращі такі, і з більшим терміном так якби, використання. От, чи можна таким самим шляхом піти, і, наприклад, щоб чоловік це все змонтував, а ми тільки закупили матеріали, оті, що нам потрібні? Можна, воно буде... звичайно, так, але ви ж і самі розумієте, ми тоді маємо мати на увазі, що якщо щось не працює через монтаж, то вже ніхто нічого не зробить, ні постачальник, ні ми. Тобто це такий ризик. Є, але ну, ви маєте його прийняти, якщо ви хочете йти таким шляхом. В принципі, ну, не
Бо в нас подібно, просто моя коліжанка робила, наприклад, і мені не сподобалося. Тобто, воно вроді би дороговартісно це все, але я просто бачу, що наша поливна система набагато краще працює і набагато більший термін. Ну, так, в тому випадку, якщо постачальник вам щось, ну, так, має за зробити, переробити. Зрозуміло. Тобто можна, можна так. Так, ну, все, без питань. Так, так, це можна таке робити. Так, я бачу, що Альона Герес ще раз підключилася. Альона, постав питання, будь ласка. Знову якась проблема, якась біда. Добре, Маргарита Козаченко, будь ласка. Доброго дня. Моє питання стосовно розширення мого бізнесу. У мене перепелина ферма. В даний час ми от тільки в вересні буде рік, як ми зареєстровані як ФОП, але я готова перейти на третю групу, з другої на третю вже маємо такі об'єми. І для того, щоб далі двигатись і вже постачати велику кількість нашого товару на великі магазини, плюс ресторани, нам потрібна сертифікація. Для цієї сертифікації екостандарту нам потрібен забійний цех професійний, бо буде перевірка перед сертифікацією, і цехи для виробу переробки нашого товару. От якраз я і хочу податися на цей грант для того, щоб зробити ці цехи. Частково зі своїм фінансуванням, частково як мені вказати, наприклад, це буде, це вже є приміщення куплене. Дане територія в плитці, це все бетонується, робляться столішниці, які заливаються також бетоном, також покривається все в плитку, і це повинно постійно дезінфікуватися, митися, це розумієте, да, такого плану. Повинні бути кімнати. Я розумію. Дивіться, ви можете, в принципі, цей грант податися на область сертифікацію. Якусь частину коштів нам можна на сертифікацію. І можна, але не дуже люблять, тому що, ну, це, в принципі, залежно від того, дивіться, питання в чому? Чи це таке обладнання, таке будівництво, будівельні матеріали, які так закріплення вашої бізнес-ідеї, то в принципі там кахлі логічно, так, але повністю все оздоблення за рахунок гранту я би не радила робити. Я вам раджу поставити обладнання і частинку, може, будівельних матеріалів, і частинку на сертифікації. Таким чином буде. Я зрозуміла. Зрозуміла. Дякую. Тоді вже буду відповідати. А скажіть, будь ласка, ще от маленько уточнення. Я зрозуміла, що з другою групою ви не працюєте. Я зазначаю в даний час, що я є друга група, але з переходом на третю, чи як мені зазначити? Зазначте там, там, де ваша група, в дужках напишіть, готова перейти на третю у разі. Зрозуміла. І теж до 15 вересня тільки можна переходити, чи вже якщо ви не прив'язуватись до 15-го, мені вже потрібно зараз перейти терміново? Ні, зараз нічого не робити, так. У разі схвалення, потім того на наступний же квартал ще можна перейти. Все, дякую. Так, це дякую. Не проблема. Все, дякую вам. Юлія Звягинцева, будь ласка. Чи можна подавати... бізнес, чи може подаватися бізнес, який ще не зареєстровано, автосервіс, шиномонтаж. Чи варто спершу реєструватися? Ні, подавайте спочатку заявку, у разі підтримки, тоді ми попросимо вас зареєструватися. Наразі немає такої потреби. Так, Анжеліка Кошева вже шукає зв'язки, пише: вау, а яка назва бренду шоколаду на рослинній основі? Дівчата, обов'язково зв'язуватись, мережа саме для цього і працює, щоб ми шукали і підтримували одне одну. Так, Наталія Дмитро пише: доброго дня, таблиця, матриця індикаторів збільшення клієнтської бази осіб та охоплення аудиторії осіб. В чому різниця?
В тому, що клієнтська база, ви можете охопити аудиторію, яка не є конкретною клієнтською базою для вас. Наприклад, жінка закупить вашу продукцію для своєї сім'ї, наприклад, ваш мед, і буде їм лікувати своїх діток і членів своєї сім'ї. У цьому основна різниця. Тобто вплив вашої продукції – це охоплення аудиторії, а збільшення клієнтської бази – це конкретно, коли клієнт приходить до вас і купує у вас. Так, Олена Фурсова, питання. Доброго дня. Чи можна використовувати грантові кошти на доставку обладнання, його монтаж, налаштування, сплату податку на грант? Значить, перше, сплату податку – ні. Це сплата податку від... лягає на плечі грантоотримувачки. Доставка обладнання і монтаж та налаштування обладнання – так, якщо ці роботи йдуть в комплексі з поставкою обладнання самого. Тобто, якщо ви купуєте у постачальника обладнання, доставка і монтаж також може туди включитися. Я сподіваюся, я відповіла. Володимир, чи потрібно надавати скан-копії статуту, виписки про реєстрацію, фінансовий звіт та інші? Наразі можна надати виписку про реєстрацію в першому емейлі, якщо у нас виникне... Добрий день, виникне питання, чи потрібно щось додатково підтвердити, тоді ми запитаємо. Першому, в принципі, якщо ви хочете одразу все подавати, можете подаватися. Ну, я ж кажу, рекомендовано спочатку просто виписку про реєстрацію, щоб підтвердити факт реєстрації. І можна якісь фотографії про вашу діяльність чи про ваш там проєкт, який ви хочете робити. А так не обов'язково. Так, Олена Біро. Чи Біро, вибачте, не знаю, як правильно. Доброго дня. У файлі розрахунки операційний план, техніка та обладнання писати ціну приміщення та обладнання як нового чи як оренду за рік чи місяць. У файлі розрахунки операційний план, техніка та обладнання. Я трошки не зрозуміла, якщо Олена є, підключіться, будь ласка, тому що там, наскільки я розумію, операційний план – це витрати на закупівлю. Так, так. Добрий день. Так, пані Олена, а якщо ви не купуєте і нічого не, то тоді не варто писати просто витрати на обладнання, на оренду. Тут є приклад просто приміщення в сировальні 50 тисяч. Я не зрозуміла, це оренда цього приміщення, на який період, чи це ціна його? Операційний план, техніка, писати ціну приміщення. Це мається на увазі, вибачте, це просто зразок, я зараз орієнтуюсь. Якщо ви купуєте його, пишете ціну за... Зовсім інтернету немає, я вам відповім, я думаю, що ви потім почуєте. Якщо ви купуєте це обладнання, пишете його повну ціну. Якщо ви орендуєте, пишете вартість оренди. Тобто це ж залежить від того, як у вас ситуація, в якій ви працюєте. Не залежить від того. Ну, тобто всі ваші витрати, які ви понесете в період операційного плану, тобто наступного року чи там півроку, як ви плануєте, після отримання гранту, оці витрати треба писати. Якщо ви купуєте, то купуєте. Якщо ви орендуєте, то тоді орендуєте. Я сподіваюся, Олена відповіла на ваше запитання. Тетяна Томаза. Добрий день. Є питання голосове. Тетяна, прошу. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, якщо у нас є бізнес-ідея по встановленню водомату, чи підлягає це під грант? Тобто це буде виробництво технічної води на питну воду? Якщо ви зареєстровані в селі і сільські жінки будуть користуватися очищеною водою? Так, так, звичайно. Ну, так. Планується поставити, село йде на 7,5 тисяч людей, і ми плануємо поставити саме в селі, тому що в селі немає де купити тут питну воду. Так, так. І ще,
Я поняла. І ще питання, чи є, можемо ми використати усі 100% гранту? Допустимо, от мені треба на купівлю самого апарату 174 тисячі і 10 тисяч на монтаж. Саме весь грант на купівлю, бо десь я бачила в чатах, що тільки 60% можна використовувати, чи це не так? Ні, можна все на обладнання. Якщо є така потреба, можна, так. Я зрозуміла. Все, дякую. Дякую вам. Так, Інеса Пітухова, прошу, Інеса. Добрий день, чи чути мене? Так, чути, привіт. Рада бачити і чути. У мене є питання. Тут написано на сторінці 2, що потрібно вказати техніку і обладнання. Якщо я грант на одну річ буду писати, а в мене вже є в наявності купа всякого обладнання, чи потрібно, і воно, то, що воно в мене вже є, воно не пов'язано, ну як, це інвестиція, яка була раніше, ми зробили. Чи потрібно вказувати те, що в нас вже є в наявності, от в ті ресурси? Техніка та обладнання на сторінці 2. Обов'язково, якщо от ваша ідея має бути розміщена на землі, треба писати, що в мене є земельна ділянка, чи орендована, чи власна. Тобто все, що пов'язано з вашим бізнесом, оті ресурси варто написати обов'язково, щоб ми І що бачили, оренда, повинна. що є оренда землі, є обладнання 1, 2, 3, 4, 5, а Яке потрібно пов'язано? мені, а потрібно мені там приміщення. Так. Добре. І второе питання, куди можна прикріпити фотографії, витяги? Це просто додатково в електронний лист разом з заявкою? Да, лист, тобто у вас три файли в листі, які ви надсилаєте, плюс те, що ви вважаєте за потрібне, реєстрацію, фото там такі. Добре, і ще одне питання стосовно, от тут треба вказати по зарплаті. І по зарплаті мене цікавить, зараз тільки я от ФОП, але планую наперед, планую вже взяти людей двох. Мені розраховувати, там є табличка, де треба вказати там податки по зарплаті і так далі. Чи потрібно мені вказувати станом на зараз, що я одна, чи писати, що з учетом того, що будуть ще дві людини, і на них теж розраховувати? Там, де є операційні витрати, там, де план, от там є зарплата на людей, Так. і та от там треба писати оце, це включаючи і податки. То, що я планую Так, на податки з двох людей, з двох одиниць. Має значення, кого я саме беру? Тобто, чи це буде, я ще не знаю, чи це буде ВПО, чи це буде сільські жінки, які з земною громаді, чи потрібно можна це написати вказувати? так, що Чи просто брати сільгоспвиробник. двох людей і все? Ну, тобто. Якщо ще не знаєш, то краще написати, не обіцяти. Ну, якби це очевидно, що якщо ми живемо в селі, то десь з міста до нас навряд чи хтось буде їхати. Ну, Скоріше за все, тоді місцеві. пропиши тоді, що це будуть сільські жителі і сільські жінки. Взагалі, у вас заявочка, звісно, не дуже така легка, я би сказала. Я вже тиждень Ну, б'юся над вибачте, нею. і сума теж Ну, не так. маленька. А, і ще, якщо раптом сама ідея буде якби ну, схвалена, а сама потреба, тобто на грант, вона буде ну, так не підтримана, то чи може бути в разі схвалення самої ідеї поміняти то, ну, інвестицію одну на іншу? Чи, Ну, ну, чи... це вже потім індивідуально. Я не можу так сказати. Немає такого правила. Тобто, якщо може, Тобто, в мене, як виняток може бути, чому не я як правило. питаю, щоб в мене був такий досвід, що я подавала, сама ідея пройшла, але були питання стосовно ну, самих інвестицій. І я в процесі там міняла ну, одне на інше, щоб це Ну, я було. ж кажу, як виняток можливо, але не як правило. Ага, ясно. Дуже дякую. Це дякую, Менеса. Альона Мальком. На рекламу можна використовувати? Альона, не можна, на жаль, не фінансуємо рекламу. Любов Коваленко пише: Доброго дня. Чи може подавати заявку одноосібник, який займається вирощуванням та реалізацією сільського продукту з подальшим оформленням як ФОП? Наразі так, будь-яка форма, я ще раз підкреслюю, наразі, на момент подачі заявки, ви можете бути зареєстрован чи не зареєстрован будь-яким форматом існувати, але якщо ваша заявка ідея підтримана, потім ми з вами будемо говорити, що треба буде реєструватися, в якій формі реєструватися. Якщо вам підходить так, то ми йдемо далі. Якщо ні, то ні. Тобто ми не хочемо вас стимулювати
робити під цей грант свій бізнес. Тобто вам ваша організація, ваша реєстрація по, ну, потрібна буде, має бути саме вашою логікою, вашою ідеєю, аж ніяк не під грант. Тому відповідь, пані Любов, так, можна подаватися, будь ласка, а потім, якщо ідея проходить, ми далі вже будемо співпрацювати. Дякую. Дякую вам. Марія Пилюх, добрий день. Я тільки розробляю бізнес-ідею, роблю розрахунки, тільки планую підприємницьку діяльність, шукаю гранти. Чи можу я подаватися? Так, Марія, ми вже говорили про це, можна. Альона Малько, коли будуть відомі переможні, до якого числа можна очікувати відповідь? Дивіться, зв'язку з тим, що у нас дуже велика кількість заявок і плюс, ми хочемо зберегти переможниць у секреті. Тому до 20 вересня ми плануємо повідомити всіх переможниць. І паралельно з цим у нас буде пост у Фейсбук, написано, що гранти роздані, переможниці повідомлені, всім дякуємо. Тобто ми не будемо кожному писати, скоріше за все, але можливо будемо, але скоріше за все не будемо кожній індивідуально, хто посилав заявочку, писати, що вибачте, ви не пройшли. Тобто орієнтуйтесь на число 20 вересня і плюс-мінус ще може пару днів. Дивіться на Фейсбук, якщо ви побачите цей пост і вас не повідомили, відповідно, на жаль, на цей раз ви не пройшли. Така система буде. Марія Луцак пише. В описовій частині заявки пункт 3.2. Необхідні ресурси, їхнє залучення та використання, пункт трудові ресурси. Треба перелічити тих людей, що в нашому бізнесі працюють, чи всі, хто є в цій галузі. Ні, трудові ресурси, перелічити людей, які у вас працюють, і якщо це частина, яку ви кажете, вона в операційному плані, то і може, якщо ви плануєте когось залучити. Всіх в цій галузі не потрібно, тобто відповідно тільки ті робочі ресурси, які безпосередньо пов'язані з вашим бізнесом і працюють у вас, тобто не всіх. Я сподіваюся, це зрозуміло. Марина Гунько, добрий день. Бізнес-ідея потребує автомобіля, який я планую використовувати свій, але оформлений на чоловіка. Чи потрібно його вказувати у розділі техніка та обладнання? Як відобразити необхідність вказати як вартість нового автомобіля 2011 року? Вартість нового не можна дізнатися. Напишіть його наявність опишіть, тому що нам потрібно знати ваші ресурси для ведення бізнесу. І вкажіть приблизно, загугліть на, наприклад, на авторію, оскільки коштує така марка, приблизно таку вартість напишіть, будь ласка. Дякую. Дякуємо вам. Альона Герескул, підкажіть, де в таблиці витрати, я їх не знаходжу, прокоментуйте, дякую. Перелік витрат є, Альон, у текстовому файлі і є у таблиці бюджет. Там є спеціальний перелік. Якщо ти сторінки дивилася, там 5 чи 6 сторінок, от там от по всіх оцих табличках подивися, на другій, на третій сторінці є таблички по витратах, будь ласка. Там є постійні, змінні витрати, тому, будь ласка, передивися. А Світлана Каркачова, вітаю. Під час минулого вебінару на питання про мікроавтобус була відповідь, що можна. Але в анкеті написано, що транспортні засоби заборонено придбувати. Так все-таки можна? Дякую. Значить, дивіться, транспортний для чого? Так написано. В принципі, автомобіль, як такий автомобіль, що просто був при фермі, купувати не можна на нього розраховувати. Але транспортний засіб, який буде, наприклад, брати участь постійно у доставці, без якого неможливо здійснювати бізнес, такий транспортний засіб можна написати. Я думаю, що зрозуміла різниця. Якщо ви, наприклад, ставите теплицю і плюс до того пишете автомобіль, то логіки в цьому немає. Але якщо, от я вже сказала, якщо це постійно використований ресурс, без якого неможливо в селі робити бізнес, тому що ми знаємо, що є такі ситуації, такі села там, де не можна без транспорту власного, то такий можна варіант написати. А дивіться, в мене зелений туризм,
і я хочу робити трансфер з міста, тому що у нас на вихідних навіть немає автобуса в неділю. Це таке можливо для того, щоб. Ну, теоретично ви ж можете наняти якусь людину, правда, з транспорту. Водія наняти, а мікроавтобус придбати. Зелений. Я роблю, ну, в мене, ну, не такий зелений туризм, що залишатись на ніч, а в мене там смуга перешкод, туристичні локації, це таке денний відпочинок. Я зрозуміла. Я думаю, пишіть, але я вам скажу одразу, вас попереджу, що це ще треба буде з комісією порадитись, чи вони погодять таку історію. Тут у вас трошки не можна сказати однозначно, тому я би порадила написати, але зважайте, що ще можуть бути люди, які скажуть, що напевно ні, це не найважливіше в цьому бізнесі. Дякую дуже. Дякую вам. Пані Оля питає, чи буде запис. Оля Багрій, так, буде запис. Ми розмістимо, як і попередні рази. Олена Свідовська, прошу. Так, доброго дня. Добрий день. Мене чутно? Так. Підскажіть, будь ласка, для впровадження бізнес-ідеї моєї мені потрібен транспортний засіб, саме трактор. Чи можу я купувати трактор? Він був або БУ, або новий. Яким чином це можна зробити? Ну, дивіться, трактор можна з тракторець, напевно, не тракторна ту сума. Трактор, це потрібно тяжолий ХТЗ трактор великий для вспахування земельних ділянок. Я маю земельні Ну, ділянки. дивіться, я не знаю, чи ви на 300 тисяч знайдете ХТЗ. БУ можна знайти, знаходили на 300 тисяч, БУ в хорошому стані, в гарному, плюс ще є агрегати до нього, і оце дуже Ну, потрібно. дивіться, да, загалом, якщо ви на фермі, саме ви займаєтесь, ферма ваша, і ви займаєтесь на ній спахуванням вручну чи там за допомогою малих агрегатів, які наразі, ну, створюють проблему для вас, і це дуже важко в такому сенсі Так. заявка. І вам для поліпшення своєї роботи потрібен такий саме трактор, то теоретично в такому розрізі можна написати цю заявку. А якщо він, я знайшла вже цей трактор, і він від фізичної особи продається, він чоловік його Ні, продає. ми маємо, хоча б ФОП він має бути і надавати якісь гарантії. Тобто дуже важко нам не погодять таку закупівлю, на жаль. Ну, у нас уже був досвід такий, тобто маємо тільки або від організації спеціалізованої, яка займається такими тракторами, що вже були в використанні, або, ну, хоча б ФОП, який має якісь документи видати, в тому числі і гарантію. Я зрозуміла. Ще таке питання. Якщо я пишу грантову заявку, і у нас є деяка техніка, якою володіє чоловік. Чоловіка там інше підприємство невеличке, але мої земельні ділянки, які знаходяться в мене в офіційній оренді, ми обробляємо цими тракторами. Я можу це вказати? Ну так, за логікою виходить, що ви його обробляєте, так. Так, ну, зрозуміла. Все. Дуже дякую за Так, консультацію. дякуємо вам. Пишіть, будь ласка, розписуйте заявку. Нірода Дякую. Анеса, які типові помилки роблять учасники при заповненні заявки? Ну, ви бачили заявки, вони не такі прості, тобто помилки робляться. Але я хочу підкреслити, чи вона розуміється, що їй має допомогти в цьому бізнесі чи ні. Тому навіть якщо є якісь там розрахункові помилки чи описки, зрозуміло, що це не проблема, ми зможемо, і тому що це не одна я чи там не одна людина, це ціла комісія сидить, включаючи іноземних донорів, представників іноземних донорів. Тому як такі помилки, це не є проблема. Ну, звичайно, що я ще раз підкреслю, якщо відкриваєш заявку, і там повні фантазії, і, ну, зрозуміло, що людина не розуміється ні на бізнесі, ні на, ну, просто є бажання отримати якийсь ресурс, оце проблема. А такі якісь помилочки, це не проблема. Я, ну, важко Доброго дня, можна сказати. запитання, будь ласка? Так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я коли реєструвалася,
Я не вказувала там, ну, коли я виставляла заявку, я, от, наприклад, вписувала розведення сільськогосподарської птиці, там кури, гуси, качки. Я вказала була тільки, наприклад, купівля зернових, там обладнання там місця, закупівля яєць. Чи можу я, наприклад, переподати, щоб вписати там, наприклад, морозильну камеру там або, або холодильник для, ну, для зберігання м'яса? Можна так, там редагувати заявку? А, ви маєте на увазі, що у вас в кведах немає таких так. типів? Так. Та можете, я думаю, що можете, це не проблема. Тільки в мене зауваження. Ви ж не по черзі, ми тут всі по черзі пишемо, тому більше так не робіть. А вам відповідь да, на запитання можна. Так. Таня Химич пише: вітаю, моє питання. Чи можна кошти гранту використати на купівлю модульного будинку для ведення в селі зеленого туризму? Дякую. Дивіться, це величезне питання щодо будівництва і взагалі таких от модульних будиночків. Теоретично заборони у нас немає, але якщо модульний будиночок, він потребує, скажімо так, от якогось фундаменту, комунікації, підведення, які сильно будуть впливати на екологічний стан ділянки, на якій ви робите, то це буде під питанням. Якщо це повністю модульний будинок, який за умовно за півгодини можна скласти і вивезти, то теоретично таке можна робити. Тому, будь ласка, пишіть, якщо у вас саме такий варіант. Так, Світлана Біла Шапка, добрий день. Є якась форма персональної рекомендації від активної учасниці в бізнес-мережі, чи вона обов'язкова? Світлана, ні, вона не обов'язкова. Це просто в анкеті ви вписуєте. Якщо вам дійсно якась учасниця мережі порадила, сказала, що я вважаю, що ти підходиш, ви просто вписуєте її ім'я. Якщо у вас такої знайомої немає, це нічого страшного. Не є, скажімо так, проблемою взагалі. Так, тут про шоколад. Добре. Оксана Грицеїшин. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я живу у селі 1 кілометр від міста, де знаходиться підприємство. У нас об'єднана територіальна громада. Відповідно, податки будуть йти туди. Чи можна подаватися на грант? Ну, ми вже говорили про це так. Теоретично село так само ходить до громади, і ваші податки частково і підуть і туди. Тому логічно, що можна. Вікторія Пересунько. Доброго дня. Займаємося виробництвом залізобетонних кілець для септиків криниць. Чи можу я подавати заявку на придбання крана-маніпулятора, який допоможе розширити наші послуги, доставка і монтаж нашої продукції? Вікторія, так, але ви, як сільська жінка, має бути хоча б співвласницею такого бізнесу. Реєстрація має бути не тільки на чоловіка. Теоретично так можна. Оксана Корчма, доброго дня. Скільки планується переможців? Мене це питання дуже веселить. Ми вже зорієнтувалися, що згідно з планами приблизно від 8, але залежно від суми, якої заберуть ці 8 переможців. Якщо ще залишиться сума, то додамо ще. Тетяна Твардовська, оцінка ризиків, чи є зразок заповнення, мені не зрозуміло. Оцінка ризиків. Дивіться, пишете в залежності від тої ситуації, в якій знаходиться ваше виробництво і, відповідно, які ризики є. Ну, найперший зрозумілий ризик – це бомбардування, чи це ракети, чи це артилерія. Тобто ризик присутній, він досить високий. І як мінімізувати вплив цього ризику, ну, наприклад, якщо знову ж таки у вас якесь мобільне виробництво, вказати, що дійсно ми спакуємо наше виробництво там протягом дня і зможемо його вивезти умовно. Або, наприклад, якщо у вас виробництво сезонне, ви пишете, що кліматичний вплив, кліматичний ризик важливий. Як його мінімізувати? В залежності від того, що у вас є на фермі. Наприклад, якщо ризик засухи, то у вас є система поливу, яку ви будете використовувати. Тобто, таким чином писати. Я думаю, що це ну, не дуже складно зорієнтуватися хоча б 3-4 ризики, які є у вас на вашій фермі,
чи на вашому бізнесі, у вашому бізнесі, тому що важко сказати загальні рекомендації. Так, Ольга Багрій. А якщо вже є приміщення, яке треба обладнання, чи потрібно зазначати вартість такого приміщення, хоча б орієнтовно? В переліку, що, вибачте, що у вас є, так, варто написати, тому що ми маємо бачити, що приміщення є, в яке можна буде поставити це обладнання, яке ви запитуєте. Анастасія Мікрюкова. Добрий день, ледве вийшло приєднатися, не було світа. Світла. Анастасія, якщо ви з нами, поставте нам питання голосом. Анастасія. Добре. Алла Ревуцька. Добрий день. Якщо подавати від ГО щось на зразок соціального підприємництва встановлення теплиці. Зрозуміло, що теплиця стоїть на землі. Як тоді прописувати землю, коли теплиця планується монтуватися на присадібній ділянці? Треба якось показати, що ця присадібна ділянка, вона матиме якесь відношення до громадської організації. Тобто, якщо ви хочете закупити теплицю для цієї ділянки, то варто скласти якийсь договір оренди на громадську організацію і тоді вказати, що це орендована ділянка громадською організацією. Тобто, не має бути логічного розриву, що ГО подається, а на частній ділянці стоїть теплиця. Я сподіваюся, зрозуміло пояснила. Так, Анастасія Мікрюкова, місто Нова Каховка. Маю питання. На грантові кошти можна купувати тільки нове обладнання чи обладнання, яке може бути оформлене документально? Не всі обладнання є в продажу в Україні. Ми вже говорили про це. Тобто, якщо ви навіть хочете закупити щось, що вже було в використанні, це має бути якісно оформлена транзакція. Тобто, якесь виробництво, якийсь ФОП, які мають реєстрацію, якийсь договір, який якісно показує, що саме це обладнання продається, що саме це обладнання поставлене, і що вони готові якось його обслуговувати хоча б певний період, там 3-4 місяці, бажано, звичайно, рік. Тому просто так, як на базарі, піти і віддати кошти, на жаль, не можна так зробити. Має бути якийсь документально оформлений слід закупівлі. Також є питання стосовно самого бізнесу. Чи підходить така ідея виробництва кормів сушених ласощів для собак та котів? Теоретично? Так, підходить. Ольга Багрі, ще питання. В мене рентабельність і окупність інвестицій значення зі знаком мінус. Чи є сенс подаватися на ваш конкурс з такими показниками? Так, можна подаватись, будь ласка, ми подивимося, в чому питання, і тоді, якщо ідея загалом підходить, уточнимо ці розрахунки разом з вами. Марія Пилюх, будь ласка. Доброго дня. Виникло питання під час розмови. Дивіться, я прописана, скажімо так, в місто Львів, так? Вже скільки років проживаю в селі, але наше село 3 роки приєднали до міської громади. Тобто це є село, але це є Львівський район Львівської області, так? Село Заруці. Угу. Тобто 3-4 роки нас просто приєднали, але нічого не змінилося. І я маю тут приміщення, там мені там батьки, і я там планую швейний цех. Ну, спочатку я думала, перших півроку я вже просто проробляю бізнес-план шити сама. Після півроку, коли я вже набуду цих своїх клієнтів, тому що я думала, під реалізацію спочатку все припланувала, і тоді вже, скажімо так, когось наймати, бо на початку це важко, так, когось взяти, зразу не знаючи, чи можна планувати, чи подаватися, тобто я на перспективу, тобто спочатку сама я знаю, куди я можу спочатку дати, а пізніше вже розвиватися, і це буде в будиночку в селі, чи я можу подавати. Ваш бізнес зареєстрований в селі? Ще не зареєстрований, я тільки якраз розробила, вже написала бізнес-план, тобто на інші шукаю гранти, і тут мені попалося ваше. Тобто, реєстрація наразі, подавайте заявку, питання, якщо вона проходить, то тоді ми будемо просити вас зареєструватися саме в селі.
Я розумію, що це одна ОТГ, але саме з, ну, так і буде логіка, якщо ви прописана в селі, то ФОП, скоріше за все, буде і там. І... Я прописана в місті, а проживаю. Та, я можу прописатися там, де буде, це буде ОТГ. Ну, так, ми, але... та, поговоримо, тому що ваш бізнес має мати і сплачувати податки в сільську громаду. Подивимося, як вашу ситуацію, як це можна зробити, якщо ваша заявка пройде. Тому, ну, подумаємо. Це не проблема, да, подавайтесь, будь ласка, ми будемо дивитися, що є. Дякую. Дякуємо. Алла Михайлівна Субін, будь ласка. Вітаю всіх. Доброго дня, доброго здоров'я всім. Питання таке, коли людина починає бізнес з нуля, це я не за себе, то ви казали про фантазії. От, наприклад, як людина може заповнити ці бланки, ці заяви, тобто приблизно, приблизно. Ми ж кажемо про розрахунки, правда? Тобто, що малося на увазі про фантазії? Я зрозуміла. Тобто, якщо бізнесу немає і це тільки плани, то вони мають бути чисто логічно викладені і структуровані. Тобто, не може бути, що умовно я планую грант на 300 тисяч, але хочу купити і землю, і приміщення, і провести каналізацію, і там все влаштувати. Тобто, все має бути логічно виважено. Якщо бізнесу немає, тобто, то я буду орендувати, у, наприклад, у ФОПа таке приміщення, чи у сільської ради таке приміщення, там я через ваш грант хочу закупити отаке-то обладнання і хочу, наприклад, навчитися, ну, відвідати отакі курси, також за ваш грант хочу навчитися. От, ну, щоб була тобто, якась... Предполагає, грант предполагає, там, типу, навчання якісь там, чи що? Так, частково можна, але не повністю. Тобто, мені здається, там обмеження десь було 20%, до 20%. Не повністю все має бути на навчання. Тобто, ну... Я зрозуміла. Ще одне питання. Ну, от, наприклад, у мене вже є мій швейний цех. Тобто обладнання у мене є сучасне, да, я сіла на сировину, тобто я виїхала з Києва, от, і в село переїхала, і виписалась навіть даже з Києва, прописалася в селі. Тобто ще ФОП я не відкривала, тобто я хотіла би ФОП під грант. Якщо буде грант мені на сировину, то я б хотіла би під грант. Чи це можливо? Дивіться, про сировину ми говорили минулого разу, і ситуація така, що з сировиною ваші розрахунки мають показати, що сировина буде тим, ну, не проїсться, а ви використаєте її таким чином, що станете більш самозабезпечені, і наступний період, коли вам треба закуповувати сировину, ви вже зможете зробити це з доходів, отриманих за наступний період, цей момент. А другий момент, знову ж таки, я підкреслю, подавайтеся наразі так, як є, а якщо ваша ідея підходить і логічно, то тоді ми звернемося до вас і тоді вже будете реєструватися. Спеціально під подачу заявки реєструватися не треба. Супер, дякую. Ще у мене питання... Так. Ну, наприклад, у нас форс-мажори, да? Як відсоток це вирахувати, світло відключають, то як бути в цьому? Ну, дивіться, це ж залежить від того, від вашої території, де ви знаходитесь, тому що десь частіше, десь менше, десь якась черга зберігається, десь у когось використовують, на всі 8 годин відключають. Дивіться по вашій ситуації. Пишіть правду, тому що, ну, ми всі в цій ситуації. Супер, дякую, що за правду. Так, ще. А скажіть, будь ласка, чи можна зв'язатися поза ефіром з кимось? Ні, на жаль, ми не даємо, у нас немає ресурсів надавати індивідуально. Да. Пишіть, як вбачаєте, потім подивимося. Якщо... І ще одне питання. У ці прямі ефіри в запису вони будуть. Де їх? В Фейсбуці на сторінці? Ми розміщаємо у групі студій в Телеграмі, в нашому каналі в Телеграмі і в Фейсбук, на нашій сторінці Фейсбук. Фейсбук – це БСМЖ, да? Да, бізнес-мережа сільських жінок, так. Наша офіційна сторінка. Так. Добре. Тобто, якщо ти плануєш з нуля щось починати, можна спробувати. Ну, наприклад, свічки робити. Можна спробувати? Так,
Так, звичайно, якщо знову зберігається питання реєстрації в селі, це голова жінка в цьому підприємстві, і вона робить ці свічки не просто в небо, а саме на якісь, ну, для підтримки сільських жінок, то... Ну так, тим паче, так, що у нас час світла немає, блекаути ці, не знаю, кажуть, да, то воно може і піде для людей, так, буде корисно. Дякую, дякую вам велике. Дякую вам. Так, подавайтеся. Оксана Бас. Всім доброго дня, рада всіх бачити і чути. Переглядаючи попередню консультацію, почула мою землячку Надію Федотову. Готова її підтримати як учасниця мережі, але вона переживає, що в мене, що в попередній анкеті не вказала мене, бо на той час не знала. Я її заспокоїла, що не страшно і не суперечить, адже так всіх обіймає. Ні, все правильно, Оксана, нічого не суперечить, хай подається вже так, як є. Сніжана Лукашевич, як можна перевірити статус заявки на грант? Дивіться, я вже це підкреслила, ніяким чином ніякі статуси не можна буде перевірити до 20 вересня. Якщо з вами не зв'язалися і ви вже бачите публікації на наших ресурсах, що з всіма переможницями зв'язались, то тоді, відповідно, ваша заявка на цей раз не пройшла. Але я підкреслюю на цей раз, тому що ми плануємо в майбутньому все ж таки ще працювати, і тому подаватися не, скажімо так, не розчаровуватись, подаватися ще раз. Це нормально. О, я вибачаюсь, можна ще одне питання, якраз забула. От, наприклад, у мене часто виключають світло, і я просто знаю, що ви мені захочете подзвонити і не додзвонитесь першого разу. Як тут бути? Ну, ми ще раз наберемо. Ми ще раз наберемо меседжер і напишемо. Ми, якщо ви виграєте, ми вас знайдемо. Не переживайте. Дякую. Так, немає імені, просто айфон пише. Доброго дня, моє виробництво залежить від світла. Потрібно, щоб сушарка працювала без перебійно. Чи можна додати екофлоу чи системний блок? Так, звичайно, це є логічним, щоб ваш бізнес працював, вам потрібно якесь джерело електроенергії. Можна. Таня Химич, вітаю. Даний грант підходить для того, щоб ремонтувати старий будинок, щоб надалі використовувати для зеленого туризму. Я ФОП, але зареєстрована в місті лише сільська прописка. Дивіться, повністю на ремонт ми не можемо, і взагалі ремонтні роботи, і старий будинок, це скоріше за все, ну, це не мобільна історія, тобто це повністю витрати підуть виключно на ремонт. На жаль, ні, ми не можемо підтримати таку ідею. Вибачте. Людмила Дащенко, чи Дащенко, вибачте. Добрий день, скажіть, будь ласка, грант можна отримати на навчання, яке безпосередньо зв'язане з бізнесом. Ну, ми це вже обговорювали, можна про навчання, але не всі 100% суми, 15-20%. Так, Чаус Володимир, чи можна подавати заявку на заміну зношених вікон на витяжці вентиляції у хальцюблоці, їдальні, приготування гарячих страв? А дивіться, можна, якщо це тільки частина і взагалі і ідея бізнесу, ну, не буде, скажімо так, якщо ваша ідея бізнесу не може без цього, а все інше логічно підходить, наприклад, гарячі страви там для сільських жінок, які там, я не знаю, ну, з вашої території, то тоді логічно можна. Якщо ви просто хочете за грант щось відремонтувати, то, на жаль, ні. Можна питання, пані Юлія? В цьому питанні, дивіться, у нас є комунальне підприємство Великобичківська їдальня. Там працюють 11 жінок, займаються приготуванням готових страв і доставкою до шкіл, кейтеринг. Фактично нам там треба би покращити умови праці і деяке обладнання для, ну, угу, для цього, для нарізки там, для підігріву, тому що то на їдальня знаходиться на території ліцею. І є ще, ми працюємо з сідьмома школами, хотіли би збільшити кількість шкіл по кейтерингу. І там будівля трошки старенька, ну, вікна, якщо вікна не проходять, ну, але витяжку там би треба поміняти. Дивіться, я би у такому випадку вам порадила писати на обладнання, тому що, тому що, ну, це дуже складна історія з будівництвом, з ремонтом.
І, ну, скоріше за все, що в такому ситуації ремонт в комунальній будівлі, я сумніваюся, що він буде погоджений. А от якесь обладнання для поліпшення роботи сільських жінок, таке може. Нарізка там, отак. Так. І витяжка для, ну, із плит, витяжка гарячого. Ну, вона ж не мобільна, тобто мається на увазі бажано, щоб обладнання було мобільне у разі, щоб комунальне підприємство могло його перенести з тими самими жінками і їм допомагати в іншому місці. Місці. Розумієте? Тобто, ага. Да, не то таке от переносимо, що можна. Да, тому що це власність комунальна, і ремонт комунальних цих це не дуже відповідає ідеї гранту. Розумієте? Зрозуміло. Дякую. Да, дякую вам. Анжеліка Кошева. Якщо попередньо виграла кошти, які ще в процесі отримання, планую на них купити певне обладнання, як тільки кошти прийдуть на рахунок. Чи можна в наявні ресурси писати вже це обладнання? А якщо воно стосується вашої ідеї, на яку ви претендуєте, на яку ви розраховуєте, профінансувати за цей грант, то так, варто написати. Мар'яна Соха. Чи Соха, вибачте. Доброго дня, займаюся вирощуванням та продажем часнику. Чи можна подавати заявку для покупки ангару для довготривалого та об'ємного зберігання часнику для покупки сушки для часнику і хочемо розширювати виробництво і частину часнику вишукувати і продавати. Тобто, чи може бути 2-3 обладнання? Так, може бути 2-3 обладнання щодо ангару, якщо він мобільний, так. Якщо постійний, то скоріше ні. Так, Ольга Кульбіда. Не чула відповіді на своє запитання. Були перепади зі зв'язку. Продублюю. Чи можна подаватися на тендер? Я проживаю у Кривому Розі, підприємець місцевого. У мене діяльність психологічної консультації. Наразі купила коня і хочу відкрити психологічний реабілітаційний центр по іпотерапії, роботи з конем та контактний зоопарк. До мене приїжджають на консультації з ближніх сіл. На жаль, ні, тому що ми... Ну, хоча, дивіться, якщо дійсно ви покажете в заявці, що ви працюєте на користь сільських жінок, з ближніх сіл їхніх дітей, то можна подаватись. Але момент такий, що бізнес зареєстрований в Кривому Розі, це досить велике місто. І психологічні консультації, не дуже зрозуміло, на що ви хочете подаватися у заявці. Якщо ви з нами, Ольга, долучіться, спитайте голосом, будь ласка. Я, так, вас... з вами. О, добре. Доброго дня. Кошти потрібні на облаштування. Наразі я орендую ферму, і тут ну, є невеличка конюшня, але багато що, ну, треба відремонтовувати та облаштовувати для занять. Зрозуміло. Я ще досконало не вивчила умови тендеру, тільки вчора побачила про нього інформацію, тому... Так, це не тендер, це ми грантова програма, грантова підтримка, фінансова підтримка сільських жінок. Дивіться, проблема перша, те, що ви зареєстровані в місті, і я ж кажу, в заявці треба тоді якісно прописати те, що ви саме буде впливати і допомагати сільським жінкам. І друге, розписати, я вам раджу розписати на обладнання, знову ж таки, мобільне якесь обладнання, яке у разі небезпеки або у разі потреби ви з вашим бізнесом зберете і переїдете. Тому що ремонт і орендованого приміщення – це однозначно ні, і, ну, неможливо цього зробити. Обладнання для роботи іпотерапії, тобто сідла і так далі, для коня – це входить в обладнання? Так, можна, да, можна писати про таке. Як показати у заявці підтримку сільських жінок? Тобто це… потрібен фотозвіт, як проходять. Можете додати фотографії, можете написати, що у мене спеціалізація, я працюю там, наприклад, з жінками, з сільськими жінками, які втратили
ось на війні, наприклад. Ну, таким чином. І, ну, просто правду написати, якщо ви робите. Тобто показати цю логіку, що ви дійсно маєте якийсь вплив позитивний на сільський життя. Я зрозуміла, дякую. Дякую вам. Анастасія Мікрюкова. Голосом неможливо, не маю мікрофону. Анастасія, пишіть, будь ласка, тоді текстом, якщо ви ще цього не написали. Інна Попіна, будь ласка. Інна. Доброго дня. Добрий день. Перепрошую за затримку. У мене до вас таке питання. Ми медичний заклад, який хочемо, я там подавала попереднє питання, але хотіла уточнити. Ми би хотіли податися на заявку на обладнання, яке необхідне для зберігання вакцин, які ми хочемо використовувати для профілактики папіломавірусу. Це онкологічне захворювання раку шийки матки, скажімо так. Ми хотіли там холодильник, я розумію, що це все можна. Холодильник, інвентор для безперебійного, скажімо так, зберігання вакцин, щоб не порушився холодовий ланцюг. Але в мене є таке питання, чи можна закупити за кошти гранту ще цю вакцину? Ні, тому що фактично не можна, тільки обладнання. Тільки обладнання, і у вашому випадку, знову ж таки, це не бізнес, це комунальне підприємство. Ні, у нас це не комунальне підприємство, я ФОП. Ми маємо медичний заклад, ми маємо заключений договір з Національною службою здоров'я України. Так, сімейний лікар, так. Це, я зрозуміла, так. Тоді так, обладнання, все це історія можна, вакцини однозначно ні, тому що це зовсім, ну, інша сфера роботи, скажімо так, і фінансування з нашої сторони просто неможливо через законодавчі обмеження, скажімо так. А от обладнання таким чином на допомогу вам, як ФОПу сімейного лікаря в селі, я думаю, що логіка є, тому можемо. Дякую вам за відповідь. Прошу. Олена Свідовська. Просимо до мікрофону. Ви мені вже дуже добре пояснили. Зараз хочу ще спитати, бо прийшла така ідея в голову. І, чи можливо, от про трактор ми розмовляли, купити з співфінансуванням? Тобто частину грошей дає фонд, а частину там деяку ми докладуємо самі. З вашим співфінансуванням так, а от з фінансуванням з іншим грантом – ні. Тобто наша основна частина і ваше дофінансування… Дофінансування розглядається. Можливо. І ще таке питання. От я чула, ви казали про те, що якийсь потрібен факт того, що оце обладнання, якесь документальне підтвердження. А от купля-продаж сільгосптехніки – це ж документальне підтвердження факту, що може бути? Договір має бути, акт прийому-передачі. З фізичним лицом, от фізичне лице. Воно ж теж проходить через МРЕО, регістрація, все, куплю-продаж ми складаємо, договор куплі-продажу. Він ж не буде вам обслуговувати його, він не буде вам нічого гарантії давати. Я сумніваюся, що це можливо. Що-то тут пішло як-то не так. Так. Вот. І якщо ми зможемо з фізичним особим підприємцем, то ми можемо це все по формі 1-2. Можна ж це зробити? Що таке форма 1-2? Форма 1-2 – це продаж. Форма 1 – це з НДС, форма 2 – це без НДС продаж. Так, звичайно, договірні. Якщо ФОП, ми там розберемось вже, коли буде закупівля. А з фізичною особою, я сумніваюся, це неможливо. Рекомендуєте писати? Попробувати? Спробувати? Я завжди рекомендую писати, тому що навіть якщо ви не виграєте, у вас в голові вже буде інша структура. Це є опит. Да, є досвід, і це дуже вплине позитивно як на ваш бізнес, так і досвід писати гранти в інші структури. Тому я завжди, якщо є логіка і є надія, я завжди рекомендую писати. Дуже дякую вам за відповіді. Дякую вам. До побачення. До побачення. Наталя Кийко. Доброго дня. У нас сімейна ферма невеличка, спеціалізується розведення великої рогатої худоби і виготовлення молочної продукції. Ми хочемо придбати прес-підбирач, тюкувальний апарат. Можливо, буде за ці кошти? Так, так. У нас третя група, ФОП вже 21-го року.
І я щось трошки чула, не зовсім зрозуміла про податки. Податки повинні десь, якось ви сказали, сільську раду йти. У нас, виходить, село, але від Балаклійської громади, місто Балаклій. Я розумію, я маю це на увазі, що ми хочемо цим сказати, про бажано, щоб реєстрація ФОПа була в селі, щоб податки йшли на локальні бюджети, а не на великі міста. Ну, але от у нас ми сьогодні говоримо, у більшості така ситуація, що вони в селі. Але ну, так, да, у нас село там зовсім маленьке, воно навіть... Доїхали до міської ОТГ. Тому наразі нормально, ми подивимось вашу реєстрацію, якщо буде питання там. Ну, коротше кажучи, пишіть, подавайтеся, і ми подивимося загалом на ситуацію. Потім з приводу, от тут також обговорювали оці файли, що заповнювати треба, так? Там Excel, Word, якщо будуть якісь ще питання або помилки, чи є ще можливість якось запитати і виправити? Сьогодні от у нас остання реєстрація, консультація. У нас немає можливості, у нас дуже великий попит на це, скажімо так, на цей конкурс, і ми не можемо забезпечити всім рівні умови, тому ви вирішили таким чином. А після цього ефіру що ми далі робимо? Подаємося? Буде посилання в листі, так, як нам? Ви, якщо писали заявку, то вам має бути на мейл прийти лист з цими трьома файлами. Ви маєте їх заповнити і відправити на наш мейл назад. Ага, все, я зрозуміла. Просто, може, не обратила внимання. Я зрозуміла. Ну, повинна буду. Так, я реєструвалась. Мені прийшов лист, щоб вже сьогодні приєднатися. Ага, тобто повинні бути ці файлики, так, на почті? Шукайте, може, в спамі, можливо. Ну, бо, знаєте, ситуація така, що все може працювати не так, як треба. Пошукайте ще. Якщо не прийшло, то напишіть нам десь або в Фейсбук, або в Телеграм. А як вас знайти в Фейсбуці? Бізнес-мережа сільських жінок. У нас є канал офіційний в Телеграмі і офіційний аспект. Бізнес-мережа сільських жінок. Добре, дякую. Дякую вам. Так. Олена Меленчук-Боєвич. Питання. Я слухала минулу зустріч, але так і не почула. Знову про перехід з другої на третю групу. Але питання стосується строків. Перехід можливий лише до 15 вересня. До цього часу наступний перехід можливий в грудні. До 15 вересня результати ще не повідомлять. Туди перейти при виграші можна буде лише в січні. Тоді у разі виграшу грант перерахується лише в січні, і в січні вже треба буде показувати результат. Чи можна буде зробити витрати до січня, а потім їх відшкодують? Дивіться, так, ми вже думали про це. Все залежить від того, що ви хочете купувати, і яке обладнання, де воно. Можливо, воно і їхатиме 3 місяці умовно, або його вироблятиме 3 місяці. Тому, якщо така ситуація виграє ФОП другої групи, якому треба переходити на третю групу, так, орієнтовно, скоріше за все, що це буде у січні, але ми вже всі деталі з витратами, ми пропрацюємо з кожною жінкою окремо. Кожним окремо домовились, тому тут не можна сказати конкретно для всіх. Леся Дребот-Лабецька. Леся. Доброго дня. Добрий день. Так. В мене таке запитання. Ну, то я вже частину відповідей почула тут, слухаючи. Зрозуміла, що Ну, я почну з того, що я хочу. Що, по суті, в мене є потреба в облаштуванні виробничого цеху при виготовленні трав'яних чаїв, сушіння там дикорослої продукції, грибів і так далі. Тому що, ну, зараз я фактично де можу, там і притикаюся з тим всім, і вдома, і там, і там. І я зрозуміла, що мені треба місце виробництва. От, і відповідно це витрати на ремонт. Я частково вже орендую приміщення для сушіння комунальне. Там є ще можливість орендувати ще 2 приміщення, ну, поруч суміжні кімнати, але це комунальне. Значить, на ремонт, я так розумію, не бажано, тобто це будуть десь мої витрати, так? Так. На двері також не бажано, так? Ні, ну я, Олесь, я в вашому бізнесі рекомендую от сушіння, якісь безперебійні постачання електроенергії от сюди зорієнтуватися.
Ну, мені просто бракує, ну, там, де в цьому приміщенні в нас є генератор власний, тобто там ще паралельна пекарня є, і десь генератором я можу користуватися, щоб забезпечити безперебійність сушіння. Другий момент. Мені бракує деякого обладнання, так? Тут без проблем я можу це просити, і такого якогось електрообладнання, наприклад, для фасування. Так? І друге, ну, столи навіть, ті ж металеві столи, стелажі для зберігання продукції. І чи, наприклад, також контейнери, отакі тара для зберігання продукції, це ок, чи це занадто дрібна потреба, як на вас? Чи то залежить від суми, яку я буду просити? Це залежить від... Ну, тара, яка мається на увазі? Тара в процес виробництва чи тара упаковка? Ні, для зберігання в процесі виробництва. Упаковка – ні. Ні, тоді можна, да, логіка. Та. Ну, бо ця продукція потребує, сировина потребує зберігання. Ну, герметичного, керованого. Пригадую, що термін реалізації цього гранту має бути до 31 березня, так? Ну, орієнтовно, так, ми просимо витратити кошти і показати перший результат. Витратити кошти треба буде до 31 грудня, скоріше за все. А от перші результати показати в січні. Але, знову ж таки, там ще багато всього буде, тому орієнтуватися на це наразі не варто. А вже як виграєте, ми потім розробимо систему роботи. Бо в мене навіть зараз питання, яким першим місяцем я можу вказувати реалізацію продукції. Тому що, наприклад, те, що я хочу придбати і зробити, це вже все більше орієнтовано під наступний сезон. Тому що цей сезон, що я заготувала і що я роблю, ну це вже є. От мені цікаво, чи мені... Це про матрицю показників? Ні, там от перший місяць, це в тій заявці в Екселі, сторінка перша, місяць, коли відбуваються продажі, перший місяць. А, ну так, це наступний рік, це план іде, можна писати там, це от там операційний, це маркетинговий план, який там план, це якийсь план там, тобто це мається на увазі, якщо це про план, то це наступний рік, тобто рік після отримання грошей, гранту умовно. Тобто року? Показати треба вашу сезонність у цьому всьому, тобто ви показати умовно з червня, коли я почну. Так. Конкретне запитання, чи можу я початок своїх продаж показати, ну навіть не з червня, а з липня, бо в червні все зеленіє і буяє, я його переробляю і вже починаю в липні реалізовувати. Може, ну це треба показати вашу специфіку роботи, так. Розуміла. Добре, дякую. Все, успіхів. Дякую. Так, дівчата, ми наближаємося до ліміту часу, і я от кажу, що Анастасія Мікрюкова, останнє запитання, питання в неї, і все, більше ми, на жаль, не можемо посилити, тому більше не приймається. Так, переходимо далі. Альона Малько, який відсоток можна закласти на матеріал? У мене виробництво крафтових дерев'яних сумок з ручним художнім розписом. Я б рекомендувала десь 20-30%, не більше. Надія Федотова, чи можна за грантові кошти отримати сертифікат органік стандарт? Так, знову ж таки так, але в залежності, ну, не на весь грант. Можна його включати, але не на всю суму гранту. Ганна Лозова, хотіла запитати щодо участі у студії зростання лідерських компетенцій сільських жінок. Тільки переможці можуть брати участь у навчанні? Ні, зовсім ні. Ми рекомендуємо всім, хто має бажання, студії – це один раз на місяць у нас вебінар і один раз на місяць стрім. Хто має бажання, будь ласка, долучайтеся всі. Посилання було минулого разу в чаті, я зараз його ще раз кінець чату кину, щоб всі бажаючі могли долучатися і час від часу робити собі такі, скажімо так, зустрічі з нами. Зараз у чаті кинула це питання, це посилання. Далі, Наталя Мущій. Чи з кільком жінкам є ймовірність отримати грант?
Я розумію, що багато діючих бізнесів, ну, буде перевага, а я як новостворений бізнес не маю таких переваг і діючі. Дівчата, я вже відповіла 8+, і на чи це подаватись, чи не подаватись, я завжди кажу всім хоча б спробувати, якщо є можливість. Як ви будете далі працювати і конкурувати, якщо ви вже на цьому етапі так насторожено відноситесь? Я вважаю, що не варто орієнтуватись на кількість. Ми не єдині, скажімо так, організація, яка надає гранти, ми більше... Ми навіть, ну, як сказати, не, я хочу підкреслити, не орієнтуємося тільки на видачу грантів. Ми на підтримку сільських жінок, на створення бізнесів сільських, на взаємопідтримку сільськими жінками одне одної. Тому запрошуємо вас подумати ще, продумати свою ідею і реєструватися, подаватися, а потім, якщо що, реєструватися. Ганна Лозова питає. Ще питання. Якщо ми хочемо відкрити студію та надавати послугу із 3D-друку, ця бізнес-ідея відповідає умовам гранту? Не знаю, в залежності від того, що ви будете друкувати і для чого. Якщо для сільських жінок на поліпшення їхньої долі там, і роботи, то, скоріше за все, так. Ольга Кульбіда. Чи була відповідь на моє запитання? Олю, я не знаю, чесно кажучи. Давайте, Оля, якщо не було, нагадайте про себе у нас в Телеграмі. Перепрошую, що? Це якийсь помилок, не знаю. Так, друге питання. Хотіла Олена Маленчук-Боєвич. Хотіла уточнити про рекламу. Минулого разу казали, що заборонено такі витрати, як реклама, а SMM-послуги... Теж під забороною, наприклад, вивіска та стійка для реклами, яка зберігається у себе і вноситься щодня біля закладу. Стійка можна з банером, а SMM-послуги – ні. Так, Василь Миколяк. Чи може подаватися ФОП чоловічої статі, який створює робочі місця для жінок у сільській місцевості? Ні, пане Василю, на жаль, головою бізнесу або співвласницею має бути сільська жінка, яка і подаватиметься на грант. На жаль, не можемо з вами співпрацювати по цьому гранту. Валентина Одинець. Доброго дня. Якщо наша родина має невеликі теплиці та земельну ділянку в селі, де ми проживаємо, розпочали офіційну діяльність з реєстрацією ФОП. Чи можу я подаватись на заявку на будівництво складського приміщення для зберігання овочів? Ні, будівництво, на жаль, ні. Ганна Лозова, де можна детально ознайомитися з правилами для учасниць програми підтримки бізнес-мережі сільських жінок? Правила, що мається на увазі? Щодо обмеження, то вони описані в анкеті і по ходу є правила в кожному файлі з бюджетом. Або, що мається на увазі, дивіться, те, що ми кажемо умовно, наприклад, що будівництво не можна, рекламу не можна, це описано. А відсоток, це, наприклад, те, що питали, відсоток, який на матеріали можна витратити. Це рекомендовано з нашого досвіду під час уже роботи з іншими за грантами в інші періоди. Тому як таких прописаних книжки такої немає. А основні витяжки є у анкеті, яку ви заповнювали. Юлія Фролова. Добрий день. Можна придбати кондиціонер для охолодження кімнати, де зберігається суш, рамки відкочені після меду, щоб не заводилася воскова міль? Теоретично можна. Якщо все інше зберігається, всі правила, то можна. Валентина Бор. Добрий день. Чим зовнішньоекономічні ризики відрізняються від макроекономічних? Чи потрібно всі зовнішні ризики розписувати, чи тільки ті, що я розумію, стосуються мого бізнесу? Так, звичайно, абсолютно. Тільки те, що ви розумієте і стосується вашого бізнесу, і ви якось можете розуміти, як ну, не боротися з ними, а як поліпшити свою ситуацію у разі настання цього ризику. Тобто все ну, там, з підручника переписувати нікому не потрібно, тільки там, я не знаю, 5-6 ризиків, які стосуються саме вашого виробництва. Так, Дунаєва, пані Дунаєва, можна питання? Можна, пані Дунаєва, ви з нами?
Пані Дунаєва. Добре, далі. Оксана Корчма, якщо прописано у вісті, а ВПО у селищі, це підійде? Ну, дуже бажано, щоб ви були прописані і ваша діяльність зареєстрована в селі, як я вже казала, щодо того, щоб податки від вашого бізнесу йшли у сільську раду чи на територію сільської ОТГ чи там ОТГ долученої до міста. Ну, мається на увазі в цьому сенс реєстрації у селі і здійснення бізнесу у селі. Так, Марія Пилюк, питання: чи можна вказати, що спочатку сама працюватиме, а тоді будуть наймані працівники, коли звітність по гранту через який час? Звітність по гранту, знову ж таки, ми розробимо систему для вас, але орієнтовно раз на місяць звітність по гранту. І наймані працівники, ми не маємо умови в нашому гранті, щоб наймати людей. Тому можете написати, що ну, правду, що ви працюватимете, а потім будуть працівники, якщо вони будуть. Не знайшла, куди прикріпити посилання на сайт з обладнанням, яке будемо замовляти. Прикріпляти три різних посилання в одну одиницю для порівняння вартості, чи достатньо у другому. Ми вже знаємо, хто з нами буде. Ага. Прикріпляти наразі в заявку тільки одне, а після підтвердження заявки вже будемо розбиратися, все одно нам треба робити або тендер, або порівняння, якщо закупівля буде велика. Так, Світлана Каркачова. Ще питання про транспортний засіб. За таку суму мова може йти тільки так, у мікроавтобус, який був вже використані. Його також треба купувати тільки ФОП компанії, адже тут мова не йде про обслуговування як спеціальній техніці. Чи можна придбати через авторію з їхньою перевіркою технічного складу, наприклад? Важко мені сказати, чесно кажучи, відповісти на це питання. Все, що стосується закупівлі не від офіційного дилера, скажімо так, не від офіційної особи, ну, ми не мали такого досвіду, щоб його затверджували, скажімо так. Тому бажано ФОПи компанії. І наразі орієнтовна ціна, чи можна придбати через авторію з їхньою перевіркою. Теоретично можна, якщо ваша заявка буде підтверджена, але знову ж таки, ми будемо робити порівняльний тендер або просто порівняльний процес, тому там теж в залежності від можливостей. Теоретично можна, але треба буде дивитись після того, як ви виграєте. Так, Субіна Ола Михайлівна. Питання: якщо в мене є декілька бізнес-ідей, то як бути в цьому випадку? Як заповнювати анкету? Одна анкета, одна бізнес-ідея. Тобто напишіть одну або якісну, або там дві основні якісні. Не все в одну. Це не можна буде розглядати. Так. Упаковку продукції можна вписати гранти? Чи можна додати в грант розробку дизайну наклейки, самі наклейки на упаковку? Дизайн теоретично можна, упаковка – ні, не можна закуповувати упаковку на грант. Так, Анастасія вже написала, що почула відповідь. Так, дякую вам за консультацію. Світлана Вишиванюк. Доброго дня. Якщо я лише сьогодні написала анкету на отримання бланків заявки, коли я їх отримую? Сьогодні до вечора або завтра зранку, я думаю, що вже будуть. Василь Миколак, яким чином оформити жінку співвласницею? Дореєструвати, наприклад, або якщо вона власниця ділянки земельної, на якої працює, ну, або оформити окреме сільське ферму на неї, або її зареєструвати ФОПом і від неї подаватися. Різні варіанти. Так, і завершальне слово передаємо пані Олені Фурсовій і будемо завершувати нашу консультацію. Доброго дня. Ви сказали, що перші результати маємо показати у січні, ну, якщо заявка буде підтримана. А у мене сезонний бізнес. Козина ферма і січень місяць – це кози в запуску, тобто вони не дають молока. Як можна вирішити це питання?
Дивіться, у вас є матриця показників, і ви там подивитесь, які показники ви можете вставити, як ті, які ви можете показати у січні. Тобто, якщо це ми кажемо, що ви дивлячись, що ви закупите на цей грант, наприклад, установка обладнання, або початок виробництва, або я не знаю, там початок підготовки до виробництва нового сезону, умовно. Тобто, подивіться по матриці показників, які логічно можна буде пристосувати до вашого бізнесу. Дякую. Дякуємо вам. Все, шановні жінки, я вам всім бажаю успіху, безпеки і розвитку ваших бізнесів. Дуже хочемо співпрацювати з вами надалі, не тільки в умовах грантової підтримки. Тому всім бажаю успіху, чекаємо на ваші заявки і прошу, дуже прошу не розчаровуватися і йти далі, навіть якщо ви не, на цей раз не отримаєте гранту. Всім до побачення. Завершаємо. До побачення.